Дивлюся. Незвісний номер. Да. Лавуню, о! Я порося біга по Рибальському. Да. Аж у нас на горі. В мене такий шок, в мене чуть ли конвульсії не почались. За тими свинячими гімнами забувся навіть про свою Машку. То бігом заганяй! Йолки-палки, вона зараз як у ліс піде. А в лісі бляха-муха лисиці та вовки, то вони ж з'їдять ті 2,5 центнери, бліна. В яку сторону пішла? Вона пішла на пляж купатися, туди тягу взяла. Куди ж ти дивився, хазяїн ти? Спасибо, дядь Галь, спасибо. Я лечу, бляха-муха, в ту сторону, де баба Галя мені сказала. Машка, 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 Машка. Дивлюся, з бугра її ніде немає. Оно! Розправив крила і летів за тією свинею, блін, як сокол за сокілкою. Маша, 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 Маша. Ось я, Машка, Машка, Машка. Руку забив, ногу забив. Я ще й в одному ботинку тільки, в одному одній калошці. Машка, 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 стій! Машка, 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 Машка. Вона все равно хоп і погнала далі. Бляха-муха мене паяє. В мене, бляха-муха, до неї і любов, і в одне ж те саме время і злость. Моя, ти й умниця. Ти клапоть. У мене такі емоції, що це невозможно його даже передати. Машуля, я ж тебе по-нормальному випустив, як нормальну скотину. Що ж ти, таке твориш? Та не тікай, не біжи, я вже не можу йти за тобою. Маша, я радий, що я її знайшов. Ти що? Нас догнать, то нас догнав. Лекції прочитав, а тепер же ж її реально ще треба додому якось загнати. Я її не остановлю ж. Вона вперлася і суне десь у другу сторону, взагалі не додому. Давай доставати телефон, бігом дзвонить сусідам. Да. Дзвоня вибігла, біга по всьому селу. Бігом, поможи загнати, бігом. Давай, зараз біг. Що случилося? Що случилось? Блеском от этим губи. І що? Блін, беру одне щось робити, той уже там плаче. Прибігаю щось опять, там уже забув, що робив там. Починаю щось до друге, той уже там ті б'ються, ті кричать, ті плачуть. Я нічого не встигав робити, взагалі. Назарчик. Назар. Чуєш, Назар? Ти піди поіграй, я там віки. Таке відчуття, що він просто туди йде, розворачується і приходить обратно до дяді, так. Ставим. Ти що, іздіваєшся, Назар? Назар! Трин-дінь-дінь-дюнь-дюнь-дюнь-дюнь. Кечко! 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 Тобі! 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 Все, біжіть у залу, біжіть, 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 біжіть! У залу, давай, вперед, Назар, бери своє піаніно. Короче, я їх, звісно, накормив конфетами, наверно, на год вперед. Кечко! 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 Короче, я себе почував в психіатрическому, короче, десь там заведенні. Кечко! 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 Так. Я худею. А що тут твориться, ей? Та я вообще как глянул, и мне в голове в мыслях даже такого не было, что такое можно с этой квартирой до такого довести. А это что такое? Вот такие вот такие круглые глаза. Как пальчики. Куполов нету? Нет. У тебя татухи, Егор? Малой. Он как после отсидки. У него там уже татухи по спине там. А это что такое, сынок? Он вообще покрасился. Ты куда смотрел? Я тебя просил, чтобы этого не было. И тут я чувствую, чайок начинает действовать. Теперь в него нова хата. Ёшкин матрёшкин с вашими чаями. Я, короче, через город в галоп в Дом культуры. Сів. Ну все ж вроді, шлаки вийшли. Я виходжу з туалета. Фух. Ну метрів 5 пройшов,
Та ні, блін. А мене знов. Сирена! Блін, я з розворота, з низького старту обратно туди. Не відходя від Дома культури, я так, ну, раз п'ять сходив. От такого ефекту я не ожидав. Щоб постійно нічим не займаєшся, а тільки дивишся в сторону здання і ждеш, в яку секунду тебе прижме. Хочеш навчитися швидко бігати, випий чай для похудіння. Фух. З облегченням. Гарні чайки, гарні. Думаю, закуру, може попустимо, на щось нове придумаю. Коротше, собак годувати не треба. Їм вистачає з того, що ми вечором їм накидали. Диви, мала собі балдіє. Нема такого, з голодухи ковтає. Треба буде просто їм поміняти воду і вбирати, тому що вже вонь стоїть. Фу! Що в неї за зелений кав. Воно вже б наїлось. Коротше, робота їм так, я залетів і вилетів. Фу! Я думав, там зараз я за 10 минут швидко його це все позамітаю. Ну я його почав там вигрібати те гумно. Мені кажеться, що, напевно, я там з півчаса його вигрібав. Коротше, треба менше давати їсти. Фу. Да. Гумна купа, я прибери, нема. Досу закрий, одного балака. Щас, Вань, подожди. Я думав, ребята, я задихнусь там. Я не міг надихатися свіжим воздухом. Русик, ти ще в свиней не вичищав. Ну що, поїхали. Залітаю я туди, як Жан-Клод Ван Дам. Поїхали, нема коли. Ваня, відходь. Я буду зараз тут поворот падати. Мені треба вже цю маску. Я з гумна в гумно. Я з гумна в гумно. Де ж ці гроші? Тут нема ніякого прибилі. Тут тільки одне гумно є і все. Ой, синок, іди сюди, і ти тут теж почнеш матюкатися. Є. Ти що, мене на машині будеш учити? Прикинь собі. Ні, ну ти шутиш. Владі, задання – це вам не шутки. Я ж пообіцяв тебе навчити, я тебе навчив. Я був щасливий, зараз поїдемо. Їдь швидше, виварка. А якщо я щось не так буду робити, на мене теж будеш кричати? Не можна кричати. Я на гречці не хочу на колінах стояти. І що, навіть свою ластівочку синові довіриш? Господи, я не хочу навіть про це балакати вообще. Тьфу. Я такий не поняв. Кататися він буде на зілові. Я так і знав, що буде якийсь подвох, що папа свою ласточку нікому не дасть. Все, стій. Достав якісь там дерев'яшки з тряпками. Достав якісь кавуни. Що ти це чучело якесь робиш? Це люди. Ти будеш вокруг них змійкою проїжджати. Я був просто в шокі, як це так. Толком не об'яснив цій машині, з якій фішки. Каже, залазь, давай, будемо їхати. Хай їде. Тренірується. Ну, вибору вже не було. Прийшлось залазити в той ЗІЛ. Уже двері вмієш відкривати, уже хорошо. Ще якісь інструкції будуть? Нажимаєш, відпускаєш, потихоньку даєш газу. Раз, туди-сюди. Я великої задачі не ставив. Візьми отак от двох хобітів об'їхав, на третьому повернув. Раз, газу, поїхав. Отпускай скопління. Пішов. Ти газку, газку, давай газку. Газку зараз заглохнеш. Повертай, швидше. Быстрее, я знесеш усе! Як ти все таки можеш робити? Я не можу поняти! Сцепление! Тормози! А тепер виходь, подивись, що ти наробив. Подивись. Раз, два, три трупа за 200 метрів. Одному руку одламав, тому голову прощавив, третього вообще нафиг переїхав. Я не вмію їздити, мені сразу ці фішки поставив. Ти без здарності нічого не можеш, зафартушений маменький синок. Подивись, що ти з ним зробив. Що це, їзда? Чотирирічний. Що? Крейзі Фрог, понімаєш, за рулем. Бе-бе-бе-бе. Такий,
Коротше, наче на мене таке там розказує, що просто на голову не налазить. Хіба тут можна нормально балакати? Читай, бери, время включай. Зовсім не такого уроку чекав Владик. Просто хотілося, щоб мене папа навчив, як просто нормально їздити на машині. Не можеш нормально об'ясняти, то тепер стій. Считай, давай время! Сам собі считай, тобі треба, ти считай. Що тут цапати надо? Я откуда знаю, де той бур'ян, де ці цвіти, де ця трава. Я його колись полов, той бур'ян. Я ненавіжу просто в землі работати. Це саме хуже, що такого в мене може бути. Мені не подобається, коли під ногті попадає бруд. Мене це роздражає, мені від цього є дискомфорт в руках. Ну, це... Ну. Йо-майо, ну не люблю я це робити. Мені було злісно від того, що мене змушують робити роботу, яку я робити не хочу. Я був всім остальними заданнями. Держав. А куди його потім виносить? Куди-куди? У смітник, звичайно. Все, я поїхав відсюди. І тут остання капля. Бум, і ти... Я не буду цього робити. Все, баста. Думаю, ну а що я должен руками в грязь без перчаток лізти? Моя чаша весов просто переповнилась. Я вже ненавидів цю хату на тата, весь цей проєкт. Я ненавидив себе, що я підписався на це дійство. Я цього не зроблю. Цей графік – це повна. Це капець. Але тільки-но на вулицю вийшли потенційні виборці. Привіт. Привіт. Як я вже почав цю довбану клумбу робити, блін, так мені ж її треба робити. Ну, звісно ж, Дімка, на людях треба показати, що землю люблять депутати. Я зціпив зуби. Як рова такі. Досапав уже, виніс цей мусор довбаний. От, знаєте, як собака йде і величить ногу. От я вже, величив ногу. Я вже нічого не хотів. А чорнобривці хто садитиме? Чорнобривці. Я ж їх забув купити взагалі. То де ти їх візьмеш? Я думаю, три чорнобривці, ніхто не побідніє, пойду я. Чим просити і унижатися, лучше і мовчати. Опа. Ех, Діма, ти ще мером не став, а вже вкрав. Та не вкрав я. Яке вкрав? Ну, я ж теж в цьому зеленінні постійно здаю гроші на це. Хто захотів, той посадив. Вони посадили, я пересадив. Прийшов до себе під балкон, накопав. А! Опа! Посадив. Опа! Раз. Полив водою. Я розумів, що цю роботу Таня побачить. О! Вона приїде, так, красивий чорнобривчик, і Діма посадив, мене розцілує, спасіба тобі. А потім я їй вже розкажу, що чорнобривці у тебе воровані. О, блін. Як пахне красиво. Я би це зараз возле чорнобривчика посаджено, де й приспав би трошки. Ну, там ще хрінова туча заданій. Приступим? Угу. Открою. У мене все. У мене зараз серце стане. Або вискочить. Нього ще прокляли пломбу. Раз, два, і все готово. Ти дуже храбрая дівчинка. Хто слідуючий? Папа. Синок мій. Папа. Ти? Дітський сад, чесне слово. Тьомочка, а йдемо покатаю тебе на кріслі. Хочемо не покататися, я готов. Взагалі, що та безстрашна сіла, їй там посверлили помбу, наляпали. Що Тьомич безстрашний такий взагалі. Боже, який ти молодець. Папа, у вас все хорошо з малышом. Давайте, ваша очередь. Та ні, а я й зі стула встати не можу. Папина! В смислі? Не полікав. Папа, це не страшно. Да ну вас нафиг. У страха глаза, о, я, повірте мені, я знаю. Открывай, Дмитрий. Папа, открывай, очі. Открывай. Ну, ви ж не маленький.
кажу, папа, не позор мене, пожалуйста. Там у тебе чорне. Дай йому, все там нормально. Надо. Положіть плоскогубця, кажу. Никакі плоскогубці ніхто не бере, успокойтесь, пожалуйста. Я їх предупредив, буде больно. Одна справа, одна зліва получиться, чесне слово. Такий у мене рефлекс. Верхній шестий зуб потрібно замінити пломбу. 46-й – хронічний карієс. П'ятий зуб під удалення. 36-й зуб під удалення. У мене опять спот, холодний, в гарячі. Думаю, бляха, муха, ну куди ж я попав? Скоповий етап лічення ми почнем. З післязавтрашнього. А сьогодні що будемо робити? Ну, посидіти, давайте побалакаємо. Прекрасно. Но нам потрібно щось зробити. Ваша жена записала на чистку. Ну, думаю, ладно. Зуби типа ще раз почистять мені. Та може якось пастою дорогою. А що це за фігню мені будете сувати? Куди? Вам в рот. Спасіба. Я, наверное, був похожий на улыбаючу лошадь. Даваються мені по зубам його це шкрябать. Угу. Воно реально больно. Щоб було страшно, я даже його за руку держала. Дивився за нього воду і достав. Я не мог поворухнутися взагалі. Наче, знаєте, от обосрався маленький в дійстві, і зуб, який мені памперс переводили. Ну що, як ваше самочувство? Було больно. Чуть-чуть? Нічого себе чуть-чуть. Представте, так? Який я стрес переніс.